гімном України та хвилиною мовчання за загиблими у російсько-українській війні розпочали чемпіонат України з волейболу серед спортсменів з порушеннями слуху. Цьогоріч у змаганнях візьме участь 5 команд – Київська, Житомирська, Рівненська, Кіровоградська та Тернопільська. Загалом біля 60 учасників, каже головний тренер національної збірної України з волейболу серед спортсменів з порушеннями слуху Юрій Грицюта. Для нас це як перегляд кандидатів в національну збірну України. Як це вони будуть себе проявляти, як вони будуть виступати, що вони можуть, що вони додали в спортивних своїх досягненнях. Серед учасників чемпіонату – волейболіст Тернополя, майстер спорту міжнародного класу Андрій Грушка. Зараз він грає у складі національної збірної України. Волейболом почав займатися в школі. Спершу був футбол, а потім тренер Петро Романович запросив до себе глянути, як тренуються на волейболі. Це було в 2014 році. Почав потрошки тренуватися. І через 2 роки поступив у Київ вчитися і зараз у команді збірної в Києві. Андрій каже, зараз найцінніша для нього медаль – олімпійське срібло з Дефлімпіади в Бразилії в 2022 році. Наступна ціль – чемпіонат світу. Після цього чемпіонату України в нас буде збір і будемо готуватися до чемпіонату світу в Японії. Будемо старатися, щоб там виграти. Петро Нікулюк, перший тренер Андрія Грушки, каже, продовжує проводити тренування в школі для дітей зі зниженим слухом в Тернополі і відкривати нові таланти. Я хотів би звернутися до батьків нашого міста, нашої області, які мають дітей, яких слух, понижений слух. Вони мають слухові апарати. Ми таких дітей шукаємо. Не треба боятися, ми запрошуємо цих дітей займатися волейболом, не тільки волейболом. У нас є різні види спорту, є волейбол, є футбол, є шахи, є шахмати. Є легка атлетика, багато видів спорту, які ми культивуємо і запрошуємо цих дітей приймати участь, активну участь в змаганнях, в тренуваннях. В заключному матчі першого дня чемпіонату змагалися Київська та Рівненська команди. Перемогли кияни. Під номером 2 в київській команді грає Володимир Зеленський. Про рівень своїх суперників каже. Рівень київської команди, звичайно, вищий. Там більшість – члени національної збірної з волейболу. Рівненська команда молода. В них ще все попереду. Владислав Осоноцькому з рівненської команди 19 років. Волейболом займається з 11. Я прийшов на тренування в 2016 році. Прийшов на змагання, подивився, мені сподобалося. Тренер підійшов до мене, побачив бажання і захоплені очі, запросив спробувати себе у волейболі. Так з того часу тренуюся. На питання, чи складно грати було з київською командою, відповідає. Нелегко, і це добре. Суперники сильні, і відповідно рівень нашої команди покращується. В планах на майбутнє в мене є бажання потрапити в склад збірної України, якщо пощастить. Триватиме чемпіонат України до 26 квітня. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.